Хлопців треба змінювати, тому в цьому напрямку ТЦК та СП виконує свою роботу Марцінків. Територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківської області проводять заходи загальної мобілізації людських ресурсів для оперативного доукомплектування військових частин Збройних сил та інших військових формувань України. Так, 13 червня 2023 року начальник Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Роман Плитус підписав наказ про проведення загальної мобілізації. Як пояснили у ТЦК та СП, такий наказ видається щоразу, коли продовжують дію воєнного стану та мобілізації. Як повідомив міський голова Руслан Марцінків під час відеозвернення, жодного відношення до цього наказу міська влада, Марія, місцеві органи влади не мають, передає фіртка. Хочу декілька слів сказати про певні документи, які нещодавно вийшли 13 червня, редактор. Розумію, десь нерозуміння громади ролі міста в цьому. Насамперед, мабуть, всі чули про розпорядження територіального центру комплектування про мобілізацію. По перше, місто не керує мобілізацією і не має відношення до неї. Ми тільки сприяємо цьому в межах законодавства. Наприклад, якщо потрібен транспорт чи певна допомога для ТЦК. ТЦК підпорядкована Міністерство оборони президенту, це вертикаль, де жодні накази чи розпорядження не погоджуються з містом. Хочу сказати, що не потрібно лякатися цього наказу. Тому що те, що в цьому документі вже є в законі та постанові Кабінету міністрів, які давно це передбачають, це фактично було переписано, не знаю з якою метою. Але розумію, що сьогодні територіальний центр комплектування діє в межах своїх повноважень і робить все, що вважає за доцільне, аби була якнайшвидшою перемога. Не буду якісь інші моральні речі коментувати. Але хочу сказати, що жодного відношення до цього розпорядження чи наказу міська влада, мерія, місцеві органи влади не мають. Насправді, мобілізація у нас триває вже півтора року. Хлопців треба змінювати, тому в цьому напрямку ТЦК виконує свою роботу. Так, ми допомагаємо щотижня виділяємо кошти на закупівлю реманенту. Частково донатимо самі особисто. Ми із заступниками вже передали 48 автомобілів, які закупили виключно зі своєї заробітної плати. Крім того, багато допомагають наші комунальні підприємства, пояснив міський голова. Нагадаємо, у документі від 13 червня 2023 року зазначено про мобілізацію людських та транспортних ресурсів, правила зміни місця проживання та обов'язковість явки військовозобов'язаних в міський ТЦК та та СПУ 10-денний термін. Основна мета наказу це повторне оповіщення військовозобов'язаних області для їх подальшої явки до ТЦК у встановлений термін протягом 10 днів для уточнення їх військово-облікових даних. Зокрема, наказ передбачає наступне: 1. провести на території Івано-Франківської територіальної громади мобілізацію людських і транспортних ресурсів в обсягах, визначених планом та мобілізаційними розпорядженнями. 2. Усім військовозобов'язаним чоловікам, що проживають, перебувають на території Івано-Франківської територіальної громади, з'явитися до Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки у 10-денний термін з дати опублікування даного наказу. При собі мати військовий квиток, паспорт, медичні книжки, документи, що надають право на відстрочку. 3. Зміна місця проживання військовозобов'язаним без дозволу начальника Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки заборонена. 4. Підприємствам, установам, організаціям усіх форм власності незалежно від їх підпорядкування, громадянам, які є постачальниками транспортних засобів для забезпечення потреб Збройних сил України, і інших військових формувань, забезпечити доставку та передачу транспортних засобів і техніки у терміни, в обсягах та за адресами, визначеними у зведених часткових нарядах на поставку техніки під час мобілізації. 5. Органам державної влади, виконавчим комітетам сільських селищної рад, територіальних громад, підприємствам, установам, організаціям, навчальним закладам усіх форм власності незалежно від їх підпорядкування, житлово-експлуатаційним організаціям та домовласникам організувати і забезпечити в установленому порядку. Своєчасне оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, в особливий період забезпечити їх виклик до Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки постачальників транспортних засобів і техніки національної економіки, яка залучається для забезпечення потреб збройних сил України та інших військових формувань. Явку військовозобов'язаних на збірні пункти або у військові частини у терміни та за адресами, вказаними у мобілізаційних розпорядженнях, персональних повістках, доставку та передачу транспортних засобів і техніки у терміни в обсягах та за адресами, визначеними у зведених часткових нарядах на поставку техніки під час мобілізації. Роботу системи оповіщення, збору та поставки мобілізаційних ресурсів охорону громадського порядку під час проведення оповіщення, збору і поставки мобілізаційних ресурсів до збірних пунктів та військових частин, розшук громадян, які ухиляються від виконання військового обов'язку, постійне інформування населення про хід призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. Залучення громадських та волонтерських організацій щодо надання допомоги у проведенні призову громадян на військову службу під час мобілізації в особливий період. 6. За ухилення від призову на військову службу під час загальної мобілізації громадяни, які ухиляються від призову, не з'являються за викликом до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. 7. Керівники підприємств, установ і організацій, незалежно від підпорядкування та форм власності за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, несуть відповідальність згідно із законодавством.